девочки, как роса у нас. А вкусняха яка. Попробуйте. Подписывайтесь, тем-тем. Привет, девчули. Сделаю маленький обзорчик. Зараз на кофемашиночку такую маленькую, дорожную, поняли, да? Короче, тут заливаем водичку. Тут вона начинается при кипячении наливаться тут кофе. До неї ложечка. Удобно, що на дві чашечки. Уже спробувала, ну як вам сказати, це не професійна кофемашинка, але ви поняли, так би тут, допустим, їдеш десь в дорогу там, чи що, ну, на відпочинок, ви поняли, то дуже зручно її взяти з собою. Так, коротше, що зараз будемо готувати? Є у мене фарш, він уже підсолений, маслице нам треба, сметанка і макарошки. Я вже фаршировала їх, але зараз, сьогодні ми зробимо їх із шампіньонами. І молочко. Вмісто води я буду добавляти молочко. Коротше, деко, ну і вперед. Зараз будемо начиняти наші макарошки. Так, далі, дівчатка, там у мене машинка стирається, не звертаємо уваги, коротше. Значить, так, далі, що ми робимо далі? Нам треба вливаємо молочко. Зараз одну рукою треба відкрити. Вливаємо молочко. Так, добавляємо сметанки. Якщо хочете більш сливочний такий вкус, то більше додавайте. Хочете такий нежніший, щоб не дуже сильно чувствувалось, то менше. Ви поняли. Коротше, так, заморозки в мене були шампіньйони. Спасибо Танюшке. Передає. Дуже часто шампіньйончики нам. Так. І в піцу, і ви ж поняли, куди хочеш можна її. Так. І зараз оцей кусочок масла. Розрізати я його не буду. Я його прямо так сюди і положу. Тому що воно потім на цей розтопиться, коротше, ви поняли. Зараз соль я добавлю і в духовочку. 200 градусів, 40-45 минут. Дівчуля, дивіться, яка краса. Я без сира сьогодні ділаю. Поняла, тут запотіли трошки. Вон така офігенна красотища. І тут салатик. Кстати, там я одній хочу передати привіт із собачої миски моєму. Оце тільки що байка кормила, тут м'яско в мене було. От. А тепер вирішила я поїсти. Коротше, беремо укропчик. Так і ще посипаємо, так красиво. Так, так. О. Зараз будемо сипати. І всім доброго вечора, приємного апетиту.